Замість стрічки випускника – захисні маски із написами. Одинадцятикласники школи Бойко готуються відзначати завершення навчального року. З одного боку, дуже жалкую, що ми, можливо, не такі красиві всі. А все одно, ми разом. І хоч якось цікаво проведемо цей день. Ганна Антонюк прийшла з мамою та братом. Випускники шикуються на стадіоні. Рідні спостерігають із-за паркану. Ми ж придержуємося мір безпеки, маски. Ми дотримуємось правил безпеки, маски. В той же час це ж свіже повітря. Контакт є, але не настільки. Це ж не приміщення закрите. Замість сорочки – захисний костюм. Сьогодні одягнув 11-класник Дмитро Василенко. У такому ж вбранні і його батько. Я вважаю, що це небезпечно, але випускний один раз в житті, тому можна прийти. Наприклад, у Японії були роботи, які замість людей приїхали. І я вважаю, що краще онлайн, як у Японії. На стадіоні 48 випускників, їхні вчителі та першокласники. Порушенням карантину таку кількість людей в одному місці директор школи Олександр Макагон не вважає. Ми розуміємо, що карантин карантином, а дітей – це останній рік, останній. Все одно ми розуміємо, що карантин карантином, а для дітей – це останній рік і традиції, їх не можна змінювати. Ми їх трансформуємо. В них смішні маски з написом «Випускник» замість стрічок. Поміряли температуру, надягли на всіх маски. І розставимо дітей на відстані 1,5-2 метри. Макагон каже, учням інших класів захід транслюють онлайн. Вони дивляться його вдома замість першого уроку. Міністерство освіти та науки рекомендувало, але не забороняло проведення останніх дзвоників, каже Деменко. У комунальних школах їх не буде. Чи були порушення карантину у приватній школі, вирішувати поліції. На жаль, я про це не знала, бо приватна школа нас не доводила до нашого відома і ніяких дозвільних дій не було ні з мого боку, ні, я думаю, з боку міської ради. Звернень до поліції через проведення останнього дзвонику не отримували, говорить речниця поліції Оксана Калмикова. Тепер призначить перевірку. Молоді люди, здравствуйте. Так, молоді люди, вітаю. Чому ви без маски? Надягніть. На сьогоднішнє святкування не прийшли шестеро випускників, каже директор закладу. Частина – через загальнодержавний карантин. Урочистості тривали близько години. Після 11-класники вирушили гуляти містом. Дар'я Рудаченко та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.